В Ізраїлі екологічна катастрофа. Стався розлив десятків тонн нафтопродуктів у мазуті майже 200 кілометрів узбережжя Середземного моря. Гине флора, гине фауна. А от хто винен, з'ясовував Володимир Кулаков. Одна з наймасштабніших екологічних катастроф за всю історію країни. Так в Ізраїлі назвали розлив нафтопродуктів уздовж узбережжя Середземного моря. За інформацією BBC, близько 190 кілометрів берегової лінії вкрили десятки тонн нафтопродуктів. Чорні плями і у воді, і на суші. На допомогу кинулися тисячі волонтерів і військових. Разом вони розчищають пляжі від згустків мазуту. На узбережжі сотні мертвих черепах, риб і птахів. Загинув і 17-метровий савець, смугач, фінвал. Водночас в уряді Ізраїлю виступили з рекомендацією. Просять людей уникати відвідування всіх середземноморських пляжів. На місце екологічного лиха прибув і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Пообіцяв розробити урядовий план із очищення вод. Я говорив з міністром енергетики Єгипту, і ми запропонували, щоб всі кораблі працювали на природньому газі, а не на паливі, що, як ви бачите, забруднює довкілля. Гадаю, якщо збереться спілка кількох країн, за кілька років ми зможемо запровадити цю величезну зміну. Тепер в Ізраїлі намагаються знайти винного. За попередньою інформацією, причиною забруднення став витік нафтопродуктів із корабля. Нині в уряді інспектують 9 суден, які перебували в цих водах. Це дуже приголомшлива катастрофа. Боляче спостерігати за жахливим пошкодженням навколишньої природи. Сподіваюся, відповідні органи встановлять, хто в цьому винен, і покарають. Однак нині найважливіше – процес очищення узбережжя. Уряд Ізраїлю вже розглядає можливість судового позову в разі виявлення винуватців. Компенсація за заподіяну шкоду навколишньому середовищу може становити мільйони доларів. А поки екологи зазначають, аби очистити та відновити умови життя для тамтешньої флори та фауни, знадобиться не один рік. Володимир Кулаков, телеканал «Інтер».